На правому березі Нілу, трохи нижче за течією від Асуана, розташоване ще одне рукотворне диво стародавнього Єгипту – мальовничий храм Комомбо. Можливо, хтось подумає, що це просто чергові руїни в нудній глуші, оточеній полями. Але насправді цей храм мав у давнину велике значення завдяки своєму стратегічно вигідному розташуванню біля води. Він слугував ключовою зупинкою для всіх караванів із Нубії, через що й отримав свою назву – Комомбо – «Золотий пагорб». Водночас саме це розташування стало для святині фатальним. Одного разу річка змінила своє русло, змивши передню частину храму. І, можливо, одного дня вода забере його весь. Хоча храм здебільшого належить до греко-римського періоду, але, як і багато інших подібних споруд, він був зведений на місці давнішого храму – Бер-Себек, дому бога Себека. Тут були знайдені картуші Тутмоса III та Рамзеса II, що свідчить про його будівництво щонайменше у 15 столітті до нашої ери. За Птолемеїв храм набув нової унікальної структури. Його перетворили на дві паралельні святині. Одна частина була присвячена крокодилоголовому богу Себеку, а інша – сокологоловому Хору. З Хором ми вже трохи знайомі. А що стосується Себека, то він вважався одним із найдавніших богів води та розливів Нілу. Хоча вигляд грізного крокодила може трохи лякати, насправді Себек був дуже шанованим богом єгипетського пантеону. Йому молилися рибалки й мисливці, які займалися промислом у заростях очерету. Його просили допомогти душам померлих на шляху до царства Осіріса. Себек мав значний вплив на багато сфер життя. Його навіть називали тим, хто прислухається до молитов, що робило його унікальним серед богів стародавнього Єгипту. План храму багато в чому нагадує храм Хатхор у Дендері або храм Ісіди на острові Філе, з яким ми познайомимося пізніше. Храм починається з переднього двору, за яким розташований гіпостильний зал, а у його найсвятішому місці було відразу два святилища для обох богів, кожне з яких мало ладдю бога на гранітному постаменті. Поруч із одним із постаментів знаходиться дуже маленький люк, де в давнину, напівзігнувшись, сидів жрець-пророк, коли потрібно було зробити якесь передбачення. Можливо, таким чином жреці навіть обманювали деяких царів, адже лише фараони та верховне жрецтво мали доступ до цих приміщень. Біля північної стіни гіпостильного залу можна побачити зображення бога Хора, який підносить Птолемею III меч перемоги та знак вічного життя. Одразу за фараоном можна розгледіти фігуру його сестри та дружини Клеопатри VII. А в коридорі, що оточує храм, розташований один із найвідоміших рельєфів. На ньому проголошений богом жрець фараона Нечеріхета Джосера Імхотеп підносить царю, який стоїть навколішки, ймовірно з династії Птолемеїв або пізнішого періоду, цілий набір медичних інструментів. Скальпелі, кісткові пили, стоматологічні прилади віком понад 2000 років. Нам довелося довго вдивлятися в зображення, щоб нарешті знайти цей дивовижний рельєф. Проте, на мою думку, найбільшу цінність цей храм має завдяки тому, що тут збереглися кілька давньоєгипетських календарів, які вказують, у які дні проводилися певні ритуальні свята і якому божеству вони були присвячені. Саме завдяки цим календарям єгиптологи змогли відновити важливу інформацію. Згідно з ними, річний цикл уособлює богиня з головою левиці – Ренепет, вона ж Сехмет. У перекладі з давньоєгипетської Ренепет означає рік, тому цю богиню часто називали господиною року та вважали, що вона керує всіма життєвими циклами. Не лякайтеся, якщо ззовні храм здається сильно зруйнованим. Насправді всередині нього збереглися чудові та надзвичайно цікаві рельєфи, тому ми наполегливо рекомендуємо відвідати цю пам'ятку. Ми теж дуже раді, що встигли побачити це стародавнє диво, поки Ніл остаточно не забрав його у суші. Хотілося б вірити, що храм Комомбо простоїть ще багато століть. Великий фараон Рамзес II, чиї храм, рельєфи та статуї ми бачили протягом усієї нашої подорожі, залишив після себе величезну спадщину. Він звів тисячі своїх пам'ятників уздовж Нілу аж до 4-го порогу, адже любив себе і всіляко демонстрував священність своєї персони. Нубія займала особливе місце в політиці Рамзеса, тому він побудував тут цілих 7 храмів. Але один з найбільш вражаючих, який дійшов до нас – грандіозний Абу-Сімбел, що знаходиться майже на кордоні із Суданом.
У давнину його називали храмом Мехха за назвою гори, у якій це диво було висічене. Його будували близько 25 років із початку правління царя. Ця праця була неймовірно складною. 4 грандіозні 20-метрові колоси дивилися на себе у води Нілу, який тоді підходив майже впритул до храму. Асуанської греблі тоді ще не було. Пізніше храм перенесли, і тепер він стоїть вище. Гору створили штучно. Всередині вона порожня, а купол бетонний. Проте уявімо цей храм у давнину. Як двічі на рік, у жовтні та лютому, сонячні промені, проходячи 60-метровою віссю храму, освітлювали культові статуї Амона-Ра, фіванського владики, божественного Рамзеса, бога сонця Рахарахте і птаха, який тут символізує трансформуючу силу землі, а не загробний світ, як часто стверджують гіди. Одна з популярних легенд стверджує, що ці дати – дата коронації та народження Рамзеса. Насправді вони пов'язані із сонячними святами та культом Бога Сонця. Навіть над входом ми бачимо фігуру Рахарахте, якому поклоняється Рамзес. Але це також ребус, у якому зашифроване його тронне ім'я. Зліва – Усер – могутність, справа – фігура богині Маат. Разом це читається як Усер Маат-Ра. Однією з головних функцій храму було поклоніння річці Ніл, щоб вода підіймалася на сприятливу висоту в 16 ліктів, роблячи єгипетські землі родючими і не завдаючи шкоди надмірними розливами або недостатніми, що спричиняли голод. На жаль, Абу-Сімбел не став улюбленим храмом Рамзеса, хоч і був одним із найбільш грандіозних як ззовні, так і всередині. У храмі збереглися приголомшливі рельєфи, що розповідають про військові походи царя, зокрема про знамениту битву при Кадеші. Під час цієї битви Рамзес, очоливши своє військо, із неймовірною люттю проривався через оточення ворогів, що чисельно переважали його армію. Єгиптяни були впевнені, що його колісницею керував сам бог Амон. Тому на головному рельєфі видно, як на колісниці Рамзеса стоїть не одна людина, а 2. За ним можна розгледіти й примарну фігуру бога Амона. Чому ж такий шедевр не припав Рамзесу до душі і дуже швидко був забутий і занесений піском? Цьому є як мінімум 2 причини. Приблизно за 3 роки до завершення робіт тут стався жахливий землетрус, під час якого впали 2 колоси Рамзеса, один усередині храму, а інший ззовні. Внутрішній пам'ятник вдалося відновити, але зовнішній, висічений прямо зі скелі, неможливо було повернути на місце. Тепер уявіть, що весь храм був розфарбований, яскравий, а один із колосів лежав на землі, оголюючи жовту піщану структуру. Для стародавніх єгиптян це, ймовірно, виглядало жахливо й порушувало гармонію святині. Друга причина криється у сусідньому храмі. Це була священна гора Іпшек, у надрах якої знаходилося святилище богині Хатхор. Саме тут Рамзес наказав спорудити храм для своєї коханої дружини Нефертарі, яку він називав жінкою, заради якої світить сонце. На щастя, цей храм чудово зберігся. І навіть сьогодні він вражає своєю красою. Прекрасна Нефертарі зображена тут у вигляді зорі Сіріус, що робило її богинею ще за життя. У центрі храму розташоване давнє святилище, адаптоване для потреб царя. У ньому богиня-мати Хатхор виходить із таємного гроту, щоб принести благодать і вічне відродження душі Рамзеса та його дружині. Коли Рамзес Великий вирушив сюди зі своїм двором на відкриття цих храмів, і з ним була його кохана дружина Нефертарі. Однак уже через кілька місяців з'являються документи про її смерть. Тобто під час плавання сталося щось трагічне, і на зворотньому шляху Рамзес уже повертався один, втративши свою кохану. Можливо, це також вплинуло на подальшу долю храму, адже Нефертарі таки не встигла побачити шедевр, створений на її честь. Знайомство царя з цим місцем співпало з великою втратою. Флоренс Найтінгейл, яка відвідала Абу-Сімбел у 19 столітті, писала: «Ніде більше немає такого чарівного місця, як Абу-Сімбел. Повна самотність, жодного сучасного сліду, нікого, хто провів би межу між минулим і сьогоденням. Куди не глянь, жодних ознак суєдного людського світу. Це справжнє щастя – вискочити з човна, бігти до храму, підіймаючись на купи піску, і не боятися, що хтось покличе. Тиша, спокій і свобода цього місця неперевершена».
Ніде більше ви не знайдете нічого подібного. Наостанок ми розкажемо про ще один грандіозний храм, який також був врятований після будівництва Великої Асуанської греблі. Як на мене, цей храм має величезне значення як для нашої подорожі, так і для історії стародавнього Єгипту. Саме тут велика єгипетська культура, що творилася тисячоліттями, назавжди припинила своє існування. На стінах цього храму були написані останні тексти священною мовою стародавнього Єгипту Медунечер, після чого її було забуто. Храм, у якому ми перебуваємо, став останнім оплотом жерців, які до кінця відстоювали свою культуру попри всі заборони. У нерівному бою християни винищили їх усіх. Їхні братські могили знаходяться на сусідньому острові, і люди досі шанують їх як данину пам'яті за відданість останніх єгипетських жерців, а також нубійців, які допомагали захищати храм. Цей храм був присвячений найбільш шанованій серед стародавніх єгиптян великій богині-матері Ісіді. Спочатку він знаходився на острові Філе, що в давнину називалася Па-Іурек, або Острів Часу, як первозданний пагорб, який виник із вод хаосу за веленням Бога-творця. Тепер острів Філе назавжди затоплений водами Нілу, а храм кілька десятиліть простояв у воді, перш ніж його перенесли на вищий острів Агількія. Проте до того часу прекрасні кольорові рельєфи, які чудово збереглися до початку ХХ століття, були знищені. Зелень водоростей, що в'їлися у пісковик стін храму, є прямим свідченням цього. Зникла через це й буйна рослинність, яка колись перетворювала острів на справжній райський куточок. Тепер місцевість виглядає доволі пустою. Однак величний храм залишається справжньою перлиною Нубії й гордо здіймається на острові посеред Нілу. Перші споруди цього храму були зведені ще за Рамзеса III у 13 столітті до нашої ери, а перестав він функціонувати у 6 столітті нашої ери, після того, як візантійський імператор Юстиніан затвердив у Єгипті християнство. У цих краях шанували також супруга Ісіди – Осіріса. Одна з його гробниць розташовувалася на сусідньому острові Абатон. У таємному святилищі храму Ісіди можна побачити рельєфні композиції, що розповідають, як богиня зібрала воєдино частини тіла свого вбитого чоловіка. А на захід від храму, на воротах Адріана, зображено унікальну сцену. Богиня спостерігає за крокодилом, який виносить з води тіло Осіріса. На стінах храму також записані величні гімни на честь богині. Тут зберігалася її священна ладдя, яка кожні 10 днів вирушала на священний острів Абатон, щоб здійснювати обряди омовіння водою та молоком на 365 вівтарях Осіріса навколо його священного дерева – верби Черет, що вважалися втіленням його душі. На портику невеликого храму богині любові Хатхор, також розташованого тут, можна побачити захопливі сцени з танцюючим богом Бесом, музикантами, які грають на флейтах і арфах, та мавпами, що акомпанують танцям на лірах. Найвражаючою спорудою острова є відомий павільйон Траяна з 14 капітелями у формі квітів. Хто перший назвав його павільйоном, сказати важко, але його архітектурна легкість і витонченість цілком виправдовують цю назву. Існує арабська легенда, пов'язана з однією з казок «Тисячі й однієї ночі», яка розповідає, що ця витончена будівля була ложем дочки фараона. Начебто свавільну принцесу невідомий цар замкнув на цьому острові. А тим часом її наречений, юнак на ім'я Анас, долав усі перешкоди на своєму шляху, шукаючи її. І після довгих випробувань доля нарешті подарувала їм щастя. Залишаючись вірними одне одному, вони разом утекли звідси у далекі краї. Попри велике шанування богині Ісіди, це місце викликало заздрість і обурення жерців храму бараноголового бога Хнума з острова Елефантіна. Річ у тім, що новий пишний і чудово оздоблений храм, зведений за часів греко-римських правителів, цілковито затьмарив храм їхнього бога. Через брак пожертвувань і фінансування той храм швидко занепав. А колись він був надзвичайно шанованою святинею. Ще цар 3-ї династії Джосер, для якого побудували першу піраміду, зазнавши 7-річного голоду в країні, приходив сюди з багатими дарами для бога Хнума. Після його щирих молитов Ніл двічі піднімався, даруючи людям щедрий урожай та оберігаючи їх від інших лих. Проте нові царі не дослухалися до прохань жерців. Натомість вони почали приносити жертви Хнуму в храмі Ісіди.
Можливо, тут зіграли роль політичні мотиви. Адже ті храми, які підтримували єгипетських претендентів на трон і брали участь у повстаннях проти іноземних правителів, зазвичай зазнавали жорстоких репресій. Те, що давніша святиня була знехтувана і свідомо занедбана, а замість неї звели нову, є прямим свідченням цього. Ще кілька років тому заплави позаду острова були домівкою асуанського крокодила, єдиного відомого крокодила, що мешкав нижче висотної дамби. Його ще дитинчам у Каїрі придбав німецький турист, щоб випустити у Ніл поблизу Асуана. Загалом вважалося, що це було доволі щасливе створіння. Воно то грілося на сонці, лежачи на скелі, то ховалося у воді, очікуючи, коли риба сама запливе йому до пащі. На жаль, під час нашого візиту цього крокодила ми так і не побачили. Повернувшись до Асуана, я ще довго сиділа на терасі нашого дому, дивлячись удалечінь на фелуки, що пропливали повз, і намагалася осмислити все, що побачила під час нашої подорожі. У якийсь момент при світлі місяця мені здалося, що вдалині я бачу священну процесію з факелами. Люди гордо несли золоті ладді з культовими статуями богів крізь радісний натовп. Я побачила неспішно пропливаючу флотилію фараона на його розписних кораблях, носи яких прикрашали зображення богів із величезними сонячними дисками між рогами. Фараон прямував до стародавніх храмів свого небесного батька й усіх родичів, щоб віддати їм шану, принести жертви, воду, вино, хліб та всілякі інші яства. І попросити нового розливу Нілу, який забезпечить процвітання всьому Єгипту. Я наче відчула запах ладаної мирри, що віщував. Боги тут, серед людей. Вони чують усе, бачать усе, але діють згідно з якимось своїм задумом, що рано чи пізно принесе благодать і дарує безсмертя. Я дивилася й дивилася, поки це видіння не зникло. Все стихло. Музика й співи більше не лунали. У світлі місяця моя мама запитала, про що я замислилася. Я не відповіла. Мені було жаль втратити видіння, яке моя уява розгорнула в магічних фарбах ночі. Адже тепер переді мною залишилося лише низьке небо зі своїм зоряним шатром і самотній, ще неповний місячний диск. Культура стародавніх єгиптян померла. Це стверджував голос сови, яку ми чули тричі. Вона безшумно переміщалася з місця на місце, а в єгипетських віруваннях сова символізує смерть. Про смерть нагадували й шакали, що завивали в некрополі на межі пустелі. Стародавній Єгипет помер, але навіть у смерті залишився величним, як і його бог Осіріс, який відродився для вічного життя. У місті Саїс, у храмі богині Нейт, стояла стародавня статуя, що символізувала древній Такемет. На ній було викарбувано: «Я все те, що є, я все те, що було, я все те, що буде». Адже спадщина цієї неймовірної цивілізації досі тут. Вона живе в усьому, що нас оточує. Вона живе в нас. І яку б сферу сучасного життя ми не взяли, якщо копнути глибше, то рано чи пізно ми прийдемо до стародавнього Єгипту. Дорогі друзі, наша подорож історичним Єгиптом добігає кінця. Завтра ми вирушаємо на північ країни, щоб звідти відправитися в Шарм-ель-Шейх і провести решту відпустки, відпочиваючи та намагаючись осмислити весь той масив інформації, який ми отримали під час цієї мандрівки. Тому я щиро рекомендую вам, приїжджаючи до Єгипту, не засиджуватися на провінційних курортах. Адже сидячи в готелі або вирушаючи на екскурсії, де вас водять як овечок на мотузочці в руках гіда, справжнього Єгипту не побачиш, його атмосферу не відчуєш. Не бійтеся подорожувати. Сідайте в автобус, поїзд, літак і вирушайте в грандіозну пригоду цією дивовижною країною. Вбирайте її, розумійте її, і тоді вона відкриється вам у зовсім іншому, сакральному світлі. А ми прощаємося з вами і бажаємо тепла й затишку у вашому домі. До нових зустрічей, друзі!